Епопея з провокаційними білбордами напередодні позачергових виборів до парламенту продовжується. Народний депутат України Микола Скорик знову відвідав апаратну нараду в Одеській мерії і порушив питання розміщення бордів з чорним піаром. Нардеп обурився відсутністю реакції з боку мерії, назвав начальника управління реклами Віктора Панасюченка нешановним і потім залишив залу. На жаль, за тиждень, який минув з попередньої апаратної наради, нічого не змінилося. Більше того, висять нові борди провокативного характеру стосовно нашої політичної сили опозиційної платформи «За життя». Я хотів спитати, Петро Мосійович, і вас, і цього нешановного, на жаль, мною співробітника. Чи відбувається це цілеспрямовано за погодженням чи за керівництвом міської влади? Чи не допрацьовує цей окремий співробітник стосовно цих рекламних площин, і чиї це рекламні площини? Чи я 21 червня звернувся до міської ради, не отримав жодної відповіді з цього питання, і хотів в присутності преси, в присутності керівництва міських управлінь, депутатів міської ради отримати відповідь, чому це відбувається і хто за цим стоїть. Призначено 10 днів. Четвер термін буде виконаний. Сьогодні-завтра ви отримуєте відповідь, тобто, на свій ви не знаєте, запит. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте про те, чиї ці площі, чому це відбувається, хто дає ці команди, і хто, що взагалі відбувається у місті? Ми не діємо на основі закону про оперативно-розшукову діяльність. Для цього є правоохоронні органи. Ми з ними співпрацюємо. Все, спасибо. Отлична відповідь. От ви будете відповідати, я вам обіцяю. Лічні. Нагадаємо, декілька тижнів тому в усіх районах міста з'явилися рекламні щити, зміст яких можна трактувати як чорний піар на адресу опозиційної платформи «За життя» та її членів Юрія Бойка, Вадима Рабиновича і Іллі Ківи. А минулого тижня, після першого виступу нардепа на апаратній нараді в міськраді, білборди оновили.